Увидел профессора истории Украины Айранцанский. Это президент Федерации Ясного Украины Владимир Каражев. Посла Збірна Білотані. Жорт першого тінь, етній сурок, поводе зон плець на Айрасі Хамтарен. Третє місце. На турнірі Айрасвітка 2011 року посіла Києво-Чорського війну посольства Естонії в Україні на оружі. Команди, дякуємо вам за ваш курс і розпиву. Друге місце. На цього року посіла переможця турніру Айрасвітка 2011 року стала національна збірна Білорусі. Ваша професійна Білорусі. Це був Франк Касимир Ростенков. Олімпійський чемпіон, президент Федерації баскетболу Олександр Волков, на вороче капітан команди. Спасибо. Народу за нас ще є президентів Білорусі. Найкращий захисником турніру. Найкращий нападником турніру Айрасвітка 2011 року. Найкращий зерновий турніру Айрасвітка 2011 року отримує приз рук президента Федерації баскетболу. В'ячеслав Громов, Україна! Надати слово президенту Федерації баскетболу України, олімпійському чемпіону, головному організатору сьогоднішнього турніру Олександру Волкову. Дорогі ребята, дорогі жителі, прекрасний день. Я думаю, ми будемо проводитися, долучатися з кожним годом. Спасибо всім за всю практичну боротьбу. Удачі в предстоящих соревнованиях і всім ура. Спасибо. Молодці, давай. Thank you.